Ми вже звикли до того, що про новини дізнаємося з інтернету, спілкуємося зазвичай у месенджерах, читаємо електронні видання. І майже забули, яка вона – тиша в бібліотечному залі, де так по-особливому пахне друкованими книгами. Міжнародний день шкільних бібліотек відзначають сьогодні, 25 жовтня. Найбільше в читальній залі у нас проходять творчі та просвітницькі акції для діток на найрізноманітніші теми. Це не лише історичні, літературні чи ще якісь події, звичайно, які ми намагаємося висвітлити нашим діткам і подати їм трошки допомогти, як кажуть, шкільній програмі, їхній вивченню. Але це і різні цікаві такі, як до, не знаю, до Дня шоколаду. Наприклад, минулого тижня в нас були різноманітні екскурсії, ми проводили до різних книжкових іменин. Тобто книги є ювіляри, є письменники-ювіляри. Ми вчимо діток, щоб вони знали, які є письменники, що вони пишуть, як створюються ті твори їхні улюблені. Ми проводимо різноманітні майстер-класи, що надзвичайно полюбляють діти не тільки меншої вікової категорії, але й до рослі більш ліпимо, клеїмо або переглядаємо фільми, навіть практикуємо таке, як кінозал бібліотечний. Необхідно створювати культуру читання вдома, щоб воно стало природною частиною вашого дня і малечі. Дуже любимо практикувати обговорення літературних книг, тобто діти, які читають книги, ми їх запрошуємо на такі обговорення. Вони діляться своїми враженнями і це дуже допомагає в тому плані, що напевно, вони довіряють один одному думці одне одного більше навіть ніж дорослим. Тобто вони кажуть, що їм подобається, чому їм подобається. Разом з ними ми вчимося. Сучасні діти живуть у цифрову епоху. Їм часто бракує живих контактів. Вони бувають самотні, дуже чутливі, але при цьому не до кінця усвідомлюють свої емоції. Сказати це звичайно, що є правда. Ми не можемо сказати, що це не так і що діти більше читають, ніж сидять у гаджеті. Це звичайно так. Це навіть дорослі більше сидять у гаджетах, ніж вже в книгах, на жаль. Ну, але, як ви бачите, ми намагаємося, відпочинаючи від інтер'єру бібліотеки і закінчуючи вже таким самим спілкуванням живим із дітей, залучати їх якомога більше. Дітей, звичайно, поменшало, тому що читають менше, сидять більше в телебаченні, в інтернеті і так далі. Багато хто навіть із дорослих каже, що я полюбляю більше читати електронну книгу. Ну, але, власне, для цього ми тут є. Читання разом із батьками стає для дітей не тільки розвитком навичок, а й психотерапією, тренінгом з емпатії, коли твориться спільний емоційний та цілісний простір, а герої книжок перетворюються на безпечних провідників у стабільний світ. Є такий контингент, який читає дуже багато, як я вам вже сказала, приходять з екскурсіями маленькі дітки, приводять батьків в бібліотеку, а не навпаки. Є таке, що батьки, в чому проблема, що не всі знають, що в бібліотеці є нова література, хоча ми намагаємося це висвітлити різноманітними способами. Тепер є Фейсбук, блог бібліотеки, ми постійно нові надходження наші виставляємо на сторінках бібліотеки, описуємо, групуємо їх, щоб було цікаво для маленьких, для підлітків і для середньої вікової категорії, різноманітними шляхами. Але приходять часто батьки і кажуть, от ми купували книжечки в книжковому магазині, ми не знали, що вони є в бібліотеці, тобто найновіші книги. Читайте дитині вголос, навіть після того, як вона навчиться читати самостійно, якнайдовше, допоки вам обом це до вподоби. Обговорюйте прочитане, що сподобалось, що було нудним, чому. Читайте самі, діти наслідують дорослих, а не роблять, що їм кажуть. Що читання – це є розвиток, це є однозначно, що розвиток, це є мовлення. Ми помічаємо всі, що діти, сидячи в гаджетах, вони не вміють спілкуватися ні між собою, ні тим більше з дорослими. Правда, ми дивимося, що вони сидять, якби здається, групкою, але вони взагалі між собою не спілкуються. Вони все рівно дивляться, і в них розвитку мовлення, ну, якби такого доброго немає. Це є розвиток уяви, це є спілкування, це є освіта. До речі, що які дослідження показують, що люди з вищою освітою і набагато більше читають, правда? Ну, це все є, але починати читати треба з наймолодшого віку. Тобто до нас приходять, є батьки, звичайно, дітки ще малесенькі, дошкільнята, вони читати не вміють, але є батьки, які їм читають, закладають, і діти надалі вже вміють самі читати. Вони більш розвинуті, вони більше спілкуються. Читайте дітям, отримуйте від цього не лише задоволення, а й надзвичайну користь.